Ну, особливо люди, у яких дійсно не буде на кусок хліба, то не піде туди, а прийде сюди, візьме собі стільки, скільки потрібно. Я не маю часу, я трошки зайнятий, добре? Щоб безкоштовно взяти? Не, якщо буде, то не завжди. От перші, на перших порах, а потім далі прикриють, якщо задурно вибрати. А ви б купили отак от такого ще? Ні, я для себе купляю, тому що я знаю, що купляю. Можна було б купити, звісно. Звичайно, купила б. Купила б, так. Дайте, ми пообщаємося і засвоюємося. А то хто зараз продасть безкоштовно? Там ж є, зараз лежить хліб безкоштовно. Ви можете піти взяти. Не вірю я. Можу купити і покласти хліб, а не взяти. Можу зробити це.